Вітаємо на каналі інтернет-магазину «Дросель». Моторна олива Ravenol HCS 5W40 призначена для використання в легкових дизельних і бензинових двигунах без турбонаддува і з турбонаддувом та прямою подачею пального. Продукт відрізняється низькою випарюваністю і відмінними в'язкісно-температурними властивостями. Олива Ravenol HCS 5W40 гарантує відмінні характеристики при холодному старті. Продукт має синтетичну основу та відрізняється значною стійкістю до окислення, за рахунок чого подовжується експлуатаційний термін двигуна. Крім цього, забезпечується чистота каталізаторів. Автоолива має диспергуючі і миючі властивості. Продукт запобігає утворенню чорного шламу та забезпечує економію пального і якісний захист від передчасного зносу. Крім цього, олива гарантує чистоту елементів як при високошвидкісному пересуванні, так і при русі стоп-старт. Моторну оливу Ravenol HCS 5W40 можна придбати за посиланням, яке є в описі до даного відео.